9 місяців Олена Нестерова намагається дізнатися правду про причину смерті дочки. Про те, що це був нещасний випадок, жінка навіть говорити не хоче. Це було вбивство. От це було вбивство, підстроєне під падіння з крыши нашого дому з 10-го этажа. Хоча по повреждениям на тілі мого дитини нічого цього не було. Коли Тетяну знайшли мертвою, в неї були зламані ребра та кістки тазу. Перша експертиза показала, що дівчина померла від розриву між другим і третім шийними хребцями. У Красному Лучі родині відмовили у порушенні справи. Нестеровим вдалося цього добитися після мітингу під стінами обласної прокуратури. Пізніше провели першу ексгумацію праху і другу експертизу. Луганські фахівці з'ясували, що тілесні ушкодження могли виникнути при падінні з висоти. У листопаді слідчий відділ УМВС в Луганській області закрив справу у зв'язку з відсутністю складу злочину. У грудні прах поховали вдруге. Рідні подали скаргу до Ленінського суду і виграли справу. В свою чергу співробітники прокуратури звернулися до апеляційного суду. Але він вирішив на честь Нестерових. І у січні справу все-таки порушили знову. Родина вирішила добиватися ексгумації. От тільки експертизу захотіли проводити в Києві. Надіємося, що це буде експертиза об'єктивна. Ми доб'ємося того ж положительного результату. У столичному центрі експертиз велика черга, тому результати можуть бути відомі через 3 роки. Весь цей час буде вестися слідство. А поки мати самотужки намагається зібрати якомога більше фактів про останній день життя доньки. Звертаюся до дорогим краснолучанам, хто знає будь-яку інформацію про вбивство моєї дочки, я вас дуже прошу на коленях. Перед вами стою, пожалуйста, анонимно любую информацию сообщайте. За закон надо бороться. И самое главное, неважно, кого подозревает, должно быть нормальное следствие, выполненное по всем пунктам Уголовно-процессуального кодекса. Тогда сомнений будет ни в той, ни в другой стороне. В суде будет во всех презумпция невиновности, если даже кто-то будет найден. И доказать виновность кого-то надо в суде. Но перед этим надо провести нормальное следствие. И то, что мы имеем сейчас, это как раз и является подготовкой к суду. Не будут найдены преступники, будет отвечать государство. Правозахисники вважають дії родини Нестерових правильними, бо, можливо, цей випадок послужить для когось прикладом, хоча і гірким. Олена Харій, Ігор Вершинін та Дмитро Бондаренко. Новини телекомпанія «Луч».